пришел с магазина. Ой, яка важка сумка. Болить спина. Ой. Что там, снимає, та? Снимає. От така от сумега, от. Притаскав сумку продуктів, приїхав додому. Треба було закупитися, от, коротше. Ой, важка. Хоч би хтось поміг. Спина. Зараз я присяду. Всім привіт. Ну що, зараз хочу зробити вам обзор моїх покупок. От в Ашан сходив. В Ашан. Знаєте, що таке Ашан? Надіюсь, реклами не треба, та? Що таке Ашан? Почнемо. Ціни буду називати. Два чека. О! Отже так, батон на різних скидками висятковий. Фірма Тархліб. Значить, де він тут на чеки? Ага. 20-25. Спочатку по мучному пройдемося. Отаких два крекера. Дві штуки. Крекер ніжний, 180 грам. Фірма Ярич. Що по чеку? Значить, 17,70. Ой. Медок для покращення здоров'я. Дві штуки. Він безцінний. Дальше. Сир плавлений білі роси. Підкопчений. О, мене підкупило то, що тут пише новинка. Новинка. Да, прокоптили, добре. Ну, цей кусок вийшов у мене 37 гривень. Так, що там в мене далі? Може там щось від радикуліту знайдеться. Ой, старий, я вже такий старий. 25 років стукнуло. 26-й рік пішов. Значить, ковбаса татарська. Ну, татари вкрали в росіян рецепт московської і назвали татарська. Все, фірмена, фірмена. Далі. Ковбаски для смаження. Так, воно знімає? Знімає. Шашличні, фірма Глобіно. Зараз вам покажу, як вони виглядають. Отак виглядають. У мене якраз є
штучка для гриля. Зараз вам покажу. Ой, знову прийдеться нагинатися. О! Да, є. Зараз я тут так смачно пожарю. О! Гранде Ніко Італія. Понятно, Гранде Ніко Італія. Фірма. Хороша фірма. О, хороша прожарка вийде. І комусь так по голові. Трах! Трах! Тож. Ні, ну просто така важка штука, я думаю, коли вона комусь попаде по голові, то буде больно. Так, що там за голоса? Не кричіть там! Не кричіть! Я чокнута! Та-та-та-та-та! А ми вертаємося до обзору. На балкончик вийшов, там успокоїв людей. Сметанка. Я никогда не беру ниже, чем 21%. Вот. 21. А, где мои 21? Это для пополнения этих самых... И для пополнения тоже не помешает. А цены. Вы меня там останавливаете. 139. Вот это глобина колбаски. Сметана. 24. Все по 2. И пивко, он же класс. Вы лимончики, вы мои лимончики, вы растете у тети Сони на балкончике. Вот так вот. А, ну сколько там? 20 за каждый. А, кто изготовитель? Литва нам очень помогает. Вот такие вот продукты. Все, ставьте лайки. Люблю вас. Всех целую, любимых и хороших.